Пожежі у Греції не вщухають. Аби допомогти подолати стихію, уряд відправив до Афін літак із рятувальниками. У загоні сотня вогнеборців з 10 областей України. Усіх зібрали екстрено за добу. Кожен ДСНСник забезпечений необхідним спорядженням. Попередньо відомо, сама операція триватиме 10-14 днів. Приїхали з Черкас. Декілька годин ми збиралися, тобто вночі ми вже виїжджали. А що брали з собою? Що треба брати з собою? Особисті речі? Особисті речі гігієни, ну, відповідно, одежу і бойовий одяг, який ми будемо працювати. Визначено було урядом 100 чоловік, резерву у нас було ще 50, і можна було набрати ще 3 рази по 50, але, ну, по-перше, можливість літака, по-друге, грецька сторона запросила от такий загін в такому складі. Всім необхідним особовий склад забезпечений, має при собі ранцеві вогнегасники. Рейс літака з рятувальниками в обидва боки профінансувала компанія «Метінвест». «Метінвест» є соціально відповідальною компанією. Ми реагуємо на багато звернень про допомогу для різноманітних соціальних і необхідних суспільству проєктів. Так само, коли «Метінвест» отримав запит на те, щоб допомогти з фінансуванням цієї поїздки, з фінансуванням цього перельоту наших рятувальників в Грецію, ми також не хотіли залишатися осторонь і надали цю фінансову допомогу. Це не перша подібна ініціатива компанії, певнить керівництво. Торік підприємство профінансувало рейс літака з Китаю. Везли гуманітарний вантаж для боротьби з COVID-19.